Ми знову повертаємося до нашої студії і продовжуємо вечеряти у компанії телеканалу «Новий Чернігів». І зараз ми поговоримо про захист прав споживачів. На минулому тижні Кабмін прийняв рішення про скасування книг скарг та пропозицій, які до цього часу підприємці були зобов'язані вести. Що це означає для пересічного споживача? І куди звертатися, якщо ваші права порушено? Про все це ми поговоримо напередодні Всесвітнього дня захисту споживача із експертом Юлією Прокопенко. Це начальник відділу ринкового та метрологічного нагляду Управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області. Я вас вітаю, пані Юля. Добрий вечір. Отож, в Україні більше немає книг скарг. Що робити? Що це означає для споживача? Для споживача, в принципі, нічого не змінилося. Цією нормою Кабінет міністрів намагався спростити ведення діловодства, зменшити затрати суб'єкта господарювання на його господарську діяльність. В даному випадку, коли вже відмінили книгу відгуків та пропозицій, будь-який споживач все рівно має право звернутися як до контролюючих органів в даній сфері, це Держпродспоживслужба в Чернігівській області. Також він може залишити відзив на офіційному сайті закладу, якщо він є. Також допустимо звертатися на урядову гарячу лінію. Зокрема, все рівно речах і механізм захисту прав споживача залишився, незалежно від книги відгуків та пропозицій. Окрім того, в книзі відгуків та пропозицій інша особа не могла з нею ознайомитися до того, як відвідала цей заклад. Тобто з нею можна ознайомитися тільки виключно на місці, де вже знаходиться торгова точка, чи ресторанний заклад, чи інший торгове приміщення суб'єкта господарювання. Тому, в принципі, як такого колосального нічого не змінилося. Єдине, що Кабінет міністрів, так, дійсно, 6 березня цього року він вніс зміни до постанови Кабінету міністрів 833, але ще ці зміни не вступили в законну силу, в зв'язку з тим, що ці зміни офіційно не опубліковані. Але я думаю, що з дня на день вони мають бути вже опубліковані і вступлять в законну силу. Ну, ця тема дуже актуальна, її зараз дуже активно обговорюють у спільнотах, так, там у Фейсбуці, в тому ж, так? І от прихильники книг скарг кажуть, що відтепер підприємець не матиме зворотнього зв'язку від споживача. А противники, наоборот, кажуть, ну, навпаки, кажуть, що це класно, що підприємцю буде менше проблем. От ваша думка особиста, як фахівця, це добре чи погано? Ну, тут потрібно завжди дивитися на ситуацію двояко. З однієї сторони, зв'язок з підприємцем завжди залишається. Тобто, можна прийти вживу, поспілкуватися з суб'єктом господарювання. В будь-якому випадку, якщо ваші права як споживача порушені, ви можете звернутися до адміністрації закладу. Вони зобов'язані вам надати контактний номер телефону, за яким ви зможете зв'язатися з представником чи суб'єктом господарювання, який уповноважений вирішити ваші питання і ваші проблеми. Ніхто не відміняв звернення письмово до суб'єкта господарювання. Ви його можете залишити на точці продажу чи на точці, де, на вашу думку, порушили ваші права споживача. Ця заява пишеться в двох екземплярах. Якщо у вас немає листочка, немає там ручки, суб'єкт господарювання зобов'язаний вас як споживача цим забезпечити. Ви написали заяву, залишили суб'єкт господарювання в заяві, вказали чи свій контактний номер телефону, якщо не хочете розголошувати свою адресу, чи електронну поштову адресу, на яку суб'єкт господарювання зможе написати вам відповідь. Завжди знайдуться механізми, як двосторонньо контактувати і як вирішувати ці проблеми. Другий момент – це те, що як для нас, для контролюючого органу, книга відгуків пропозицій, відміна книги відгуків пропозицій, її, зокрема, ведення, дещо ускладнює нашу роботу, тому що ми по книзі відгуків пропозицій, це перша позиція, з якої починалася планова перевірка, визначали, чи звертався споживач до суб'єкта господарювання, і в книзі відгуків пропозицій обов'язково писалися, які були вжиті заходи суб'єктом господарювання. І тому ми з цієї книги відгуків пропозицій вже дивилися, чи дійсно вживалися хоч якісь заходи реагування. Ну, тепер треба буде вірити на слово, я правильно розумію? Ну,
На слово ми не віримо, ми державний орган, який працює на законодавчому рівні, тому ми віримо тільки листуванню. Якщо є листування, то ми проводимо оцінку всієї інформації за допомогою листування. Якщо вже немає листування, виходимо на планову чи позапланову перевірку. В даному випадку, це було, якщо буде скарга споживача, це буде позапланова перевірка. І вже відбираємо пояснення як суб'єкта господарювання, так і дивимося безпосередньо на продукцію, на надання послуг і так далі. Ну, в принципі, відміна книг скарг для споживача, ну, суттєву ролі не відіграла. Тобто це буде в порядку, їх права будуть захищені, так? Так, звісно. Пані Юлю, от скажіть, будь ласка, на що частіше скаржаться чернігівці? Частіше за все скарги надходять на комунальні послуги, тому що це дуже актуально зараз у зв'язку з їхнім підвищенням вартості і якістю надання послуги. І велику кількість скарг ми отримуємо на непродовольчі групи товарів. Це, зокрема, велика техніка побутова і відмова в її гарантійному обслуговуванні. Також достатньо велика кількість скарг надходить на мобільні телефони. От ви кажете, треба писати скаргу. А якщо людина, наприклад, не хоче писати, там, чи немає часу, чи приймаєте ви скарги, наприклад, телефоном, чи анонімно через інтернет, як можна з вами комунікувати, ну, вже більш сучасно, а не їздити там писати листи? Ну, дивіться, скарги ми приймаємо у відповідності до закону про звернення громадян. Скаргу ви можете надати нам як усно, так і письмово. Письмово скарги ми приймаємо як наручно, так ви можете прислати листом. Не обов'язково це має бути лист рекомендований, щоб ви не щоб споживач не витрачав свої кошти додатково. Також ми приймаємо електронними засобами поштового зв'язку, але обов'язково в даному випадку на заяві має стояти дата та підпис. Тобто треба написати листа і його, ну, вдома набрати, наприклад, на комп'ютері, поставити підпис та відсканувати. Тому що без підпису відповідно закону про звернення громадян ми не маємо права розглядати такі скарги. В скарзі обов'язково треба зазначити суть порушення. Обов'язково треба вказати, який суб'єкт господарювання порушив ваші права. Не просто там, наприклад, магазин «Червона зірка». Чи Петя з сусіднього ринку, так? Так, а обов'язково ФОП «Іванов Іван Іванович» чи там «Товариство Чернігів». От, до речі, де ці дані можна взяти? Ну, якщо там тебе обрахували в магазині чи на ринку, де це можна подивитися? Якщо це в магазині вас обрахували, якщо це продуктовий магазин, то там обов'язково видається чек. В чеці вгорі обов'язково зазначається, так, хто там суб'єкт господарювання. Якщо це на ринку, є правила торгівлі на ринках, на ринку дозволено суб'єктам господарювання не видавати чеки, але на вимогу суб'єкта господарювання вони зобов'язані вам видати чек. Тільки на вимогу. Тому вимагайте і вам його нададуть. Якщо навіть відсутні там не надають чеку, чи ще якісь там намагаються не надати цю інформацію, її можна знайти в куточку споживача. Навіть якщо відмінили книгу відгуків пропозицій, куточок споживача ніхто не відміняв. Так. Пані Юлія, давайте ще поговоримо про те, як ваша установа буде відзначати безпосередньо Всесвітній день захисту споживача. Що підготували для маленьких чернігівців? Для маленьких чернігівців ми в цьому році вирішили провести конкурс дитячого малюнку. Він під назвою «Споживач очима дітей». Чому саме для діток ми вирішили? Тому що це підростаюче покоління, це майбутня еліта нації. І вони мають уже змалечку усвідомлено робити свій вибір до товару. Вони мають розуміти, що якісне, що неякісне. Вони мають нести це твердження і до нас, в тому числі. Ну, цю культуру треба виховувати з дитинства. Так, з маличку. Які призи будуть? Що отримає переможець? Давайте я скажу трішечки про умови конкурсу. Конкурс буде проводитися з 11 по 29 березня включно. Свої малюнки, дітки чи їхні батьки можуть принести особисто до кабінету 220, вулиця Коцюбинського, 41А, місто Чернігів. Надіслати поштою. З електронними засобами поштового зв'язку ми не приймемо, на жаль. Тільки малюнок має бути фізичний. Так. По електронці ми не приймаємо. Не приймемо. І по Фейсбуку також не приймемо. Можна його також передати кимось.
буде номінація в трьох вікових групах з 6 років до 10 і з 11 до 13. Для того, щоб не дискримінувати дітей, тому що не можна порівнювати, наприклад, малюнок 7-річної дитини з 12-річною дитинкою. Подарунки будуть призові фонди в кожній віковій групі. За перше місце буде 500 гривень, за друге місце 300 гривень, за третє місце 200 гривень. Також передбачається якісь заохочувальні призи для малюнків, які, як то кажуть, зачеплять за душу. Тому що вже сьогодні надійшли перші малюнки, вони дуже цікаві, вони дуже яскраві. Я думаю, ми потім зробимо ще окремий сюжет, покажемо, які малюнки надіслали наші чернігівці. Наш час вже добігає кінця. Ще таке запитання, от ми робимо опитування цього тижня з приводу початку туристичного сезону на Чернігівщині. От ви особисто де любите відпочивати на Чернігівщині і чи плануєте кудись поїхати в цьому туристичному сезоні? Я як мешканець міста Новгород-Сіверський, я обожнюю Новгород-Сіверський, там чудові розливи десни, тим паче зараз, навесні, там є дуже гарні альтанки, в яких можна поспілкуватися, посидіти. Це історичний центр, це дуже древнє місто, в ньому можна культурно збагатити своє світобачення, відвідавши Спасо-Преображенський монастир, побувавши на торгових рядах, на Тріумфальній арці і так далі. Також мені ще на Чернігівщині дуже подобається Качанівка. Я, до речі, там не була, теж планую з'їздити цього там сезону. Дуже гарно. Там дуже гарно. Так, а ще дуже заманює історія. Якщо ви замовите гіда, екскурсовода, він вам розкаже такі нюанси, від яких, як у дівчини, там прямо серце трепетає. Тобто запишіть собі must-have цієї весни поїхати до Качанівки. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що це був наш експерт з захисту прав споживачів Юлія Прокопенко, начальник відділу ринкового та метрологічного нагляду Управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області.